Це балкон тернопільського художника Рустама Давлетова на вулиці Руській. Він виносить на балкон картину «Вечірня». Рустам Давлетов пише картини з 2012-го. Картини, які за цей час написав, каже художник, показуватиме на балконі під час карантину. Ідея сама прийшла, коли нам оголосили про продовження карантину. Я подивився, це приблизно десь на 30 днів. У мене зараз в наявності є моїх авторських робіт, приблизно 30 штук. І просто провелася аналогія, думаю, ну, треба розбавити, щось робити для сторінки, яку веду в Фейсбуці, в Інстаграмі, щось додати хорошого. І от вирішив кожен день виставляти картину на балкон, так, щоб могли подивитися користувачі інтернету. Це не для користувачів людей, які на вулиці, але вже були фотографії, світлини з будинку навпроти, які дійсно бачили цю картину. Рустам Давлетов розповів про свою творчу техніку та жанр. Переважно роботи там представлені всі олійними фарбами на бавовні. На початку я вважав, як і всі, напевно, аматори, вважав, що олійні фарби – це є благородний матеріал. Потім звикся до акрилу і, в принципі, на даний момент переважно картини малюю акриловими фарбами. Я б не сказав, що це щось таке виділене. Там є і мої фантазії, є реалізм, є більш такий до імпресіонізму, одним словом, такий легесенький, ненавязчивий, зрозумілий для всіх користувачів. Першу картину, яку виставив на балкон, малював близько 2 годин. Художник каже, вона йому приснилась. А саме першу картину, яку я презентував на балконі, це була ось ця робота. Дана картина дуже символічна до теперішнього навіть часу. І саме ця картина була головною картиною виставки, яку я зробив у 2014 році. Картина називається «Віра в себе». Символізм даної картини. Тут зображена, наприклад, матір, яка опустила руки, дуже важкі часи. Ті хмари – це означає ці наші проблеми, які сповнені в нашому житті. І мама опустила руки, а дитина до неї звертається, що не опускай руки, в тебе є для кого жити. Завтра на балконі буде картина «Берегиня», каже Рустам Давлетов. Зміст даної картини. Тут зображена ніби невимушена просто корова, які лежать на березі річки, подалі село. Чому картина називається «Берегиня»? Тому що корова – це є берегиня села. Ну, це є така аналогія. Але якщо придивитися, білі плями на корові формують тіло жінки. І якщо так побачити все в образі, жінка – це берегиня родини. Отже, ця картина така має під свідомий зміст, і мені от дуже подобається саме виражати такі емоції. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.